Подожди, тикай, нормально. Водитель, вам помощь нужна. Водитель, вам помощь нужна? Не надо помощь? Хорошо, ну мы тогда в ДПС спросим. Мы в ДПС спросим, хорошо? Тук-тук. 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 Что стало? Все хорошо? А документы твои лежат или нет? А что за рапорт? Я не понял. Что... Добрый вечер. Здрасте. А что там случилось? Собаку остановили? Ну да. А что у вас с собой в водій машине? Вы ее хотели везти на медогляд, травидел. Предложили прибор драгер продукт. На что, продум? Да. А протокол есть у вас? За правильными знаками? Нули, какие протоколы. Так вы же не знаете процедуру? Знаем, конечно. Наказ 400/666. Знаем. Если у вас есть підозра в том, что водитель в алкогольном или наркотическом спине, складывается один протокол по правильным знакам, а потом продувається драгер. Это если поехать до лікаря на коло. Це якщо... Нет. Це якщо у вас є... Це якщо у вас є підозра, що він в алкогольному чи наркотичному сп'янінні. Складається протокол. Добровинним ознаком, а потом драгер. А ви робите все наоборот? Як все наоборот? Все по правилам. Ну, а де ж протокол? А як же водій оскаржить ваші дії? Водій трезвий. Ну, так ну, правильно. Він хоче, може, оскаржити ваші дії. І як? Скаже, от... І що йому робити? Ви його затримали, там собака в машині плакала. Накакала. Собака? Ви його звинуватили в тому, що він п'яний. Ми не звинуватили його. Ну, подозрення у вас було. Запідозрили, що він п'яний. Він обідився, хоче ваші дії оскаржити. Ні, він не обідився. Як йому, ви не знаєте, він обідився чи не обідився? Він водій може попросити наше службове посвідчення, переписати. Для цього складається він протокол. Ні, для цього є наказ. Протокол, який ви не знаєте. У лікаря-нарколога здаються аналізи. А ви вірені? Можна ваше посвідчення, такі грамоти, завтра будемо в командира вашого начальника. І почитаємо разом з ним, і щоб він вас... Можна посвідчення? Хай він вас відправить на учебу там, чи куди, книжки десь вам почитати, щоб ви з ним ознайомилися з цим наказом. Блощицький Микола Михайлович. Все, спасибо. Миколаїв. Миколаїв. Спасибо. Какого району? Или пол? Пол. Пол. З вами вже не один раз бачили. Все, побачення. Побачили, удачі. Хорошей службы вам.